Доброго дня. Це окрема думка. Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Сьогодні наш гість. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. З огляду на те, що робиться зараз на Сході, в Донбасі, я хочу почати розмову саме з президентських виборів і саме в цій частині України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що вибори президента відбудуться в тих регіонах, де це буде можливо. По всій країні створені виборчі дільниці. Поясніть, будь ласка, як це буде працювати в Донбасі і якось з цими дільницями? Тобто, наскільки можемо сподіватися, що люди не побояться, проголосують, що не буде фальсифікації, що вибори відбудуться законно? Насправді, це буде залежати від самих людей, відповідних областей України, чи це Донецька, чи Луганська, чи Харківська, чи Запорізька. Великою мірою від них це залежатиме, а також залежатиме від того, наскільки якісно, ефективно спрацюють силові структури, зокрема, і в день голосування, наскільки ефективно буде забезпечена охорона відповідних приміщень і наскільки в зв'язку з цим буде комфортно працювати самим членам як дільничних виборчих комісій, так і окружних виборчих комісій. Тобто тут має бути така досить зв'язана така хороша ланка взаємодія між самими виборчими комісіями, силовими структурами. І, безумовно, висока громадянська активність і свідомість самих виборців. А от як ви передбачаєте? Дивіться, ми говорили з вами перед ефіром, що Донецька область майже 2500 виборчих дільниць, так? Луганщина 929 виборчих дільниць. Якщо, наприклад, вдасться сепаратистам зірвати на більшості частини дільниць вибори, так, залякати людей, організувати якісь вибухи і так далі, то вибори будуть вважатися такими, що відбулися, навіть якщо це буде там, ну, 500 чи 200 дільниць, так? Однаково буде вважатися, що в цьому регіоні вибори відбулися. Я правильно розумію? Теоретично, з точки зору закону про вибори президента, на якій би кількості виборчих дільниць або й навіть округів голосування не відбулося, вибори все одно вважатимуться такими, які відбулися. І офіційні результати виборів будуть встановлені за будь-якої погоди. Питання тут треба ставити в іншій площині, щоб такої кількості дільниць не було багато, щоб, скажімо, така кількість дільниць була зведена до мінімуму. І в цьому зв'язку, щоб виборці, які перебуватимуть на тих чи інших дільницях, мали змогу безперешкодно реалізувати і обирати того президента, кого вони хочуть. Так, ну тому що, якщо це буде мінімальна кількість дільниць, власне, тих, де вибори пройдуть законно, тоді це дасть підставу сепаратистам і Кремлю казати, що насправді вибори є нелегітимними, тому що і вибраний президент є нелегітимний, тому що Донбас, або навіть весь Південний Схід, ну, скоріш всього, Донбас не голосував. Чи для цього самого зняли свої кандидатури з виборчих перегонів Царьов і Королевська? Яка причина, по-вашому? Власне, про юридичну площину ми з вами щойно практично говорили, що жодною мірою це не впливає. І це найважливіше, матиме значення як всередині України, так і за її межами, зокрема, з точки зору позиції універсальних міжнародних організацій, Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, ОБСЄ і так далі. Відносно того, що вважатиме і яка позиція тут буде Кремля, знаєте, ну, для них давно ніколи аргументи не діяли, факти в тому числі не діяли. Тому завжди в них буде якась своя позиція. Нам треба просто слухати, як в тій приказці собака гавкає, караван йде. Відносно того, чому два кандидати подали заяви про скасування їхньої реєстрації, цілком очевидно, що це їхнє власне бажання. І які мотиви були цього бажання, мені зараз важко з'ясувати. Зрештою, для Центральної виборчої комісії це взагалі не істотно. Головне, що є заява осіб, причому заява на бланку, нотаріально завіреному бланку. Ну так, це юридичний бік. Але ж люди не подали не тільки заяви, вони подали по 2,5 мільйони гривень для того, щоб за кілька місяців відкликати свої заяви. Очевидно, тут є також політичний підтекст. Можливо, тут якийсь альтруїзм є з боку цих осіб щодо державного бюджету України. І вони вважають, що 2,5 мільйони гривень – це те, чим вони можуть підтримати Україну, нашу державу в такий складний період історії. А якщо ще зніметься доки не тігіпко, то, власне, про що це буде казати? І який це? І до чого це все веде?
На сьогоднішній день вже не існує механізму подання заяви для скасування реєстрації як кандидата на пост президента України. Поїзд уже пішов. 1 травня завершився строк, коли таку заяву можна було подати. В тому разі, якщо така заява надійде до Центральної виборчої комісії сьогодні, чи завтра, чи в будь-який інший день до дня голосування, така заява залишається без розгляду. І відповідний кандидат на пост президента України, його прізвище залишатиметься у бюлетені. До речі, форму бюлетені Центральна виборча комісія сьогодні затвердила. Там у бюлетені буде 21 особа. Угу. Лише один практично єдиний виняток може бути – коли особа вибуває з балотування, це у разі смерті особи або у разі визнання її такою, що є безвісно відсутньою. І в такому випадку проставляється штамп «вибув» на виборчих бюлетенях виключно за рішенням Центральної виборчої комісії. Зрозуміло. Ми знаємо, що працівники СБУ спільно з співробітниками ЦВК перешкодили спробам отримати незаконний доступ до інформаційних баз даних Держреєстру виборців з метою забезпечення проведення так званого цього незаконного референдуму на Донеччині 11 травня. А от скажіть, будь ласка, по-перше, де тоді будуть ці люди брати, керівники цієї Донецької Народної Республіки, де вони будуть брати ці дані? І, по-друге, друге моє питання, в Криму ви так само блокували доступ до Держреєстру чи ні? Справді, відносно Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, то Центральною виборчою комісією було прийнято рішення про тимчасове блокування доступу до бази даних Державного реєстру виборців. І в Криму, ви знаєте, списки на так званий їхній референдум складалися не із даних реєстру, вони використовували, судячи з усього, дані, які містяться в архіві, списки виборців з минулих виборів. Ага. Тобто так будуть діяти, очевидно, і представники Донецької Народної Республіки. Мені важко сказати, яким чином вони будуть діяти в даному разі, і чи зможуть вони їх використати. Але, як на мене, цей аргумент теж не є переконливий для них. Вони можуть використати будь-який чистий листок паперу і вважати, що це є список виборців на тій чи іншій дільниці. Розумієте, тут для них в юридичній площині жодний аргумент вже не діє. Вони будуть використовувати будь-який спосіб, який вважатимуть за необхідний, не рахуючись при цьому ні з Конституцією, ні з законом. Це дійство, ця імітація нічого подібного не має, нічого спільного не має ні із референдумом, ні з будь-яким іншим волевиявленням громадян. Так, тим більше, що керівник цього утворення ДНР, він вже навіть озвучив цифру, що вони очікують, що 80% буде за незалежну Донецьку Народну Республіку. Так що це говориться. А він каже, що ще цифра буде ця уточнена на референдумі. Ну, ми знаємо, де буде уточнена ця цифра, очевидно, в Кремлі. Андрій Магера, заступник голови ЦВК, є нашим гостем сьогодні. Дочекайтеся, ми продовжимо з ним розмову за кілька хвилин. Андрій Магера, заступник голови ЦВК, сьогодні гість окремої думки. Ми говоримо про можливість провести вибори президента і також говоримо про законність чи незаконність референдумів, місцевого референдуму, зокрема, в Донбасі. І от я вчора прочитала новину, що представники сільрад, семи сільрад Красноармійського і Добропільського районів Донецької області звернулися з проханням про приєднання до Дніпропетровської області. Ви знаєте про таку ініціативу? Чули про це? Мені відомо це лише зі сторінок ЗМІ. Да. Вони кажуть, що от паралельно до референдуму цього 11 травня вони проведуть референдум про приєднання до Дніпропетровської області. Тобто вони приймуть рішення про зміну територіального адміністративного устрою. Чи це є законно? Чи можна якось це узаконити? Власне, хотів би наголосити, що вирішення питання адміністративно-територіального устрою належить до виключних повноважень Верховної Ради України, в тому числі шляхом прийняття закону, якщо для цього необхідно приймати закон, а недостатньо постанови парламенту як підзаконного акту. А якщо, наприклад, вони проведуть референдум, ну таке ніби опитування таке, і буде рішення референдуму цих районів, то це можливо буде, щоб Верховна Рада узаконила це, прийнявши відповідний акт?
Я, власне, хотів наголосити на тому, що Верховна Рада України, з огляду на позицію окремо взятих сільських громад, тих чи інших регіонів України, може взяти їх до уваги і при вирішенні питань адміністративно-територіального устрою внести необхідні зміни в існуючий адмінтерподіл України. Проте тут не треба забувати, що називати подібні процеси референдумами, зокрема місцевими референдумами, мені, ну, я не наважуся їх так називати через одну таку просту банальну річ. В Україні на сьогоднішній день відсутній закон про місцевий референдум. Відсутній законодавчий акт, який би регулював порядок проведення таких місцевих референдумів, в тому числі утворення комісії, в тому числі проведення такої процедури, як підрахунку голосів учасників такого референдуму і тому подібне. Тому є досить складно назвати подібні процеси референдуми. Разом з тим, окрема позиція жителів тих чи інших сільських громад може мати місце, і його можна в будь-якій іншій формі подати. Це може бути опитування, це може бути зріз якоїсь громадської думки і тому подібне. І Верховна Рада, знову ж таки, наголошу, вправі, відповідно до конституційних повноважень, ухвалювати рішення про зміну адміністративно-територіального поділу України, зокрема, окремих адміністративно-територіальних одиниць. Це її виключна компетенція. Зрозуміло. Що ви думаєте про референдум, який пропонується провести 15 червня? А до того я бачу, що уряд пропонує ще провести загальне національне опитування про цілісність України. Єдність, територіальну цілісність, децентралізацію влади. Що ви думаєте про це? Наскільки це доцільно і наскільки це законно зараз? Ну, мабуть, необхідно звернутися до першоджерела, а таким першоджерелом є Конституція України, основний закон нашої держави. І згідно з Конституцією, лише два суб'єкти вправі призначати всеукраїнський референдум чи проголошувати його за народною ініціативою. Це є Верховна Рада України і це є Президент України. Що стосується Президента України, то стаття 112 Конституції України, чинної Конституції України, забороняє виконуючи обов'язку президента, це голові Верховної Ради, реалізовувати відповідні повноваження щодо всеукраїнського референдуму. Лишається натомість тільки Верховна Рада. Верховна Рада України має компетенцію призначати всеукраїнський референдум лише з одного єдиного питання. Стаття 73 Конституції говорить про вирішення питань про зміну території України. Оце лише єдина сфера, з якої може парламент призначити всеукраїнський референдум, якщо це торкатиметься питання про зміну території України. Це каже Конституція, так? А оцей закон, який прийняли Партія регіонів із КПУ, оцей такий, який вони під тиском прийняли і з певними порушеннями про референдум, що він каже? Навіть цей закон про всеукраїнський референдум, до якого є чимало питань, в тому числі з боку експертів, навіть він визначає, що повноваження Верховної Ради призначати референдум лише щодо зміни території України. Тому ідея всеукраїнського консультативного опитування цілком має право на існування. Власне, ця ідея, про яку останнім часом озвучують. Я поясню чому. Тому що стаття 69 Конституції України називає невиключний перелік форм здійснення народного волевиявлення. Там написано, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Це означає, що на рівні закону, власне, інші форми безпосередньої демократії також можуть бути визначені. І серед таких форм безпосередньої демократії може цілком бути всеукраїнське консультативне опитування громадян України. Ага, а крім назви, в чому різниця між референдумом і між загальнонаціональним опитуванням в сухому залишку? Є велика різниця саме в юридичній складові цього моменту. Референдум обов'язково має юридичні наслідки, обов'язкові. Він має імперативність, певно. Тобто імперативність полягає в тому, що певні державні органи, зокрема Верховна Рада, зобов'язані будуть на рівні закону врегулювати те чи інше питання. Як мінімум є обов'язок розглянути відповідний предмет. Розумію. Натомість, що стосується опитування, він не має імперативних наслідків. Разом з тим, підсумки, результати опитування враховуються державними органами при прийнятті того чи іншого рішення. Тобто вони беруть до уваги думку громадян України для того, щоб знати, в якому напрямку їм рухатися, який вектор, скажімо, обрати.
що питання звучить про те, що переважна більшість громадян України підтримують унітарний державний устрій України, це означає, що парламенту нема сенсу навіть думати про розгляд будь-яких законопроєктів, про зміни до Конституції щодо зміни існуючого унітарного устрою держави. Зрозуміло, ми зараз ще продовжимо трішечки про загальнонаціональне опитування, а також про зміни до Конституції. Ми говоримо з Андрієм Магерою, заступником голови ЦВК, і повернемося з ним до розмови після невеличкої реклами. Заступник голови ЦВК Андрій Магера сьогодні наш гість, і ми з паном Андрієм ведемо дуже серйозну розмову юридичну. Отже, зупинилися ми на тих питаннях, які можуть бути винесені на референдум, і зупинилися ми на загальнонаціональному опитуванні про цілісність України. Це анонсував уряд, що він буде пропонувати таке опитування. І ось дивіться, вони кажуть, що в питання вони хочуть винести ті питання, які хвилюють схід України. Це унітарна чи федеральна, федеративна країна, децентралізація влади і так далі. От як ви думаєте, от, наприклад, я не знаю, чи ви киянин, чи не киянин, мене як киянку, так, менше турбує питання децентралізації влади, так, ніж питання євроінтеграції, чи питання НАТО, приєднання до НАТО, чи питання, інші питання національної безпеки. Чи не думаєте ви, що країна дискримінує одну частину на бік іншої, так, на користь іншої? І до чого це може призвести? Тобто, чому країна мусить відповідати на ті питання, так, які є нав'язані тільки одною частиною? Справді, цікаве запитання, і мені неодноразово доводилося аналізувати підсумки опитувань, які проводили соціологічні, провідні соціологічні служби України, це і Центр Разумкова, і Соціс, і так далі. І що цікаво, з усіх регіонів України практично лише два регіони, це Донецька, Луганська область, розглядають потенційно для себе питання зміни державного устрою і питання запровадження другої державної мови. І в мене виникає питання, наскільки етично, коректно двом регіонам України ставити умови, які близькі до шантажу, усім іншим регіонам України. У мене, зокрема, виникає закономірне питання. Ну, от, наприклад, хтось хоче в певній місцевості офіційний статус для себе російської мови. Mm-hmm. І от запитує цієї людини, навіщо цей статус має бути державний в межах всієї України? Скажімо, навіщо для цього змушувати жителів Тернопільської області чи Івано-Франківської офіційно застосовувати державну, як державну мову російську на своїй території України? От де логіка? Для чого повинні існувати такі аргументи? Я їх до кінця не розумію. Тим більше, знаю існуючим законом про засади державної мовної політики, до якого, до речі, теж дуже багато є нарікань з боку експертів і фахівців, проте це чинний закон, навіть за цим же законом можуть застосовуватися регіональні мови російська, румунська, угорська і так далі в тих місцевостях, де є, проживає певний відсоток носіїв цієї мови. Чому цей закон не може бути застосований? От теж виникає запитання, чому ви його не застосовуєте? Або я би ще поставив питання більш грубо. Якщо ви хочете застосувати цей закон, то всі додаткові видатки для реалізації цього закону, будь ласка, з вашого місцевого бюджету використовуйте. Тобто, якщо ви хочете дублювати ще однією мовою там назви вулиць чи ще якісь, чи скажімо, документи, речі, ви повинні чудово розуміти, що на таку ж саму суму ви зменше зможете видатків мати на ремонт доріг, на озеленення ваших місцевостей і тому подібне. Тобто люди повинні для себе обирати, що для них важливіше – одне чи друге. Так, а які юридичні наслідки буде мати референдум? От, наприклад, ми проводимо референдум, так? І ми якось, парламент змінює законодавство так, щоб ми могли ставити питання про федералізацію, скажімо так, на референдумі. І вся Україна голосує за унітарну державу, а Донбас голосує за федерацію. Що тоді буде і що це дає нам тоді? Тоді який наслідок цього? Я зараз поясню, якщо мова стоїть в опитуванні про підтримку унітарного статусу України при певних обставинах, і якщо жителі окремо взятих регіонів України не проголосують
в загальній більшості за відповідне питання. Це не означає, що ці жителі підтримують автоматично федеративний устрій України. Це, як на мене, твердження подібного типу, воно буде більш близьке десь до маніпуляцій. Оскільки підтримка федеративного устрою має звучати у відповіді на пряме запитання, чи ви підтримуєте федеративний устрій України. Якщо такого запитання немає, то трактувати, що жителі не підтримали в більшості унітарний устрій України при певних обставинах, абсолютно не можна автоматично вважати підтримку федеративного устрою. Тому, очевидно, треба буде тоді з'ясовувати, яка межа децентралізації може бути за існуючого унітарного державного устрою. Який спосіб взаємодії між органами влади, вищими і місцевими має тут застосовуватися і тому подібне. Зрозуміло. Пане Андрію, лишається мало часу. Найцікавіше питання для мене. Яка ваша версія того, що так сильно протискається зараз в парламенті питання конституційних змін. Саме зараз, коли відбувається інтервенція, окупація території, коли таке збурене суспільство. Для чого настійливо нам пропонується міняти конституцію? Адже, по-перше, це була вимога Кремля міняти конституцію, і це ми знаємо, пам'ятаємо. І, по-друге, це нічого не вирішує. Адже це нічого не вирішує. Сепаратисти не зупиняться, Кремль не зупиниться. Для чого це робити? Я своєрідним чином відповім на ваше запитання. Принаймні, я дуже люблю такий предмет, як історію, ще зі шкільної лави. Я мушу вам сказати, що не знаю в історії жодного випадку, жодної держави, яка би в умовах неприхованої такої інтервенції з боку сусідньої держави розглядала питання про децентралізацію влади у себе. Я не знаю таких випадків. Тема досить цікава, хороша, і в майбутньому, очевидно, треба займатися таким питанням, як децентралізація української держави, але, очевидно, цим варто зайнятися тоді, коли це буде мирний, спокійний час, коли в мирній обстановці люди, в тому числі і на референдумі, і на опитуванні, зможуть зробити вільний, поінформований вибір. Але яке ваше передбачення? Кажуть, що до 25 числа вже ми повинні мати розуміння і вже якийсь проєкт Конституції повинен бути вже випрацьований бути. Що ви думаєте про це? Я вам можу сказати таку річ, що до 25 травня ніхто ніяку Конституцію приймати не буде. 13 розділ чинної Конституції України виписує спосіб внесення змін до Конституції. І цей механізм передбачає пройдення дуже багато етапів. І ці етапи не проходяться ні за один місяць, ні за два місяці. Я ще одне питання, яке мене дуже цікавить, вам поставлю. Ми зараз живемо за Конституцією 2004 року, де повноваження президента є і так достатньо обмежені. Так? Зараз нам пропонують ще більше урізати повноваження президента і зробити його просто вже весільним генералом, так я розумію. Для чого тоді йти на вибори і вибирати всенародним голосуванням весільного генерала? Ви бачите в цьому логіку чи ні? Ми справді зараз живемо за Конституцією 96-го року в редакції окремих положень 2004 року, і більшість фахівців її вважають як модель парламентсько-президентської республіки. Мабуть, очевидно, так і є. Чи є сенс і далі обмежувати повноваження президента України, який обирається на загальних прямих виборах? Це питання так досить дискусійне, але, як на мене, чи є сенс витрачати такі величезні кошти держави, щоб обирати на загальних виборах президента, який не має будь-яких суттєвих повноважень в частині здійснення виконавчої влади? Це досить таке цікаве питання. Для вас це питання, так? Я би сказав таким чином, що зазвичай у змішаних республіках, чи це президентсько-парламентська, чи парламентсько-президентська, президент обирається на загальних виборах. І за таких обставин глава держави, президент, має певний спосіб впливу на формування виконавчої гілки влади. В одних державах він має більший вплив, в інших державах він має менший вплив. Але в будь-якому разі президент обраний на загальних виборах, все ж таки має суттєвий вплив на здійснення виконавчої влади. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Це був Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Дякую, що були з нами. Це була окрема думка. Гарних свят!